Дистанційні аварії для Києва за останні дні стали ще більш звичною справою. Ожеледь, дехто досі не перевзувся у зимову гуму. І як наслідок стати учасником ДТП, у якій тебе наздоганяють, шанси більші. Утім, і традиційні, так би мовити, причини ДТП ніхто не скасовував. Серйозне зіткнення сталося вночі на вулиці Леся Курбаса. Один за одним зіштовхнулися бус «Мерседес» та легковики «Шевроле» та «Рено». Відбулася ця дистанційна аварія, як і більшість з них, перед світлофором. Стояв на червоному світлі світлофору. Дивлюсь, під'їжджає задня машина «Шевроле Авео», зупиняється. Дивлюсь собі прямо, очікую зелений. Ззаді удар. Бах. Зразу не зрозумів, що сталося, виходжу, кажу, що, а потім бачу, що там от «Мерседес» стоїть. У результаті ДТП побиті усі машини. Найбільше дісталося «Мерседесу» та «Шевроле». На місце виїжджали лікарі. Утім, після огляду усіх учасників аварії стало зрозуміло, що обійшлося без серйозних травм. Пасажирка «Рено» забила спину, утім їхати до лікарні відмовилася. Коли ж медики оглядали водія «Мерседеса», то стала зрозуміла ймовірна причина того, чому він вчасно не загальмував. А водій «Мерседеса» п'яний, 1,8, 1,85 проміли. Це якісь дорожні девіз роботи там табличка? Хто конкретно такий, не зрозуміло. Водій п'яний. Була поліцейська машина, його продули, а куди його зараз забрали, я навіть не знаю. У підтвердження своїх слів свідки показали зняте на мобільний відео проходження тесту водієм «Мерседеса». Аналіз 1,85, допустима норма 0,2. Красавчик взагалі. Водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. З самим водієм поспілкуватися не вдалося, утім перекинутися кількома словами ми змогли з його знайомим. Хлопець приїхав на місце уже після ДТП. Каже, привіз документи. Запевняє, його товариш за кермо на підпитку сів вперше. А ви його знаєте добре? Так. Да. І часто в нього таке буває, ні, що він... Перший раз. Він після роботи повертався? Та ні. А звідки? Ні. Не розповідав вам деталі? Я сказав, може з якогось свята і... Та ні. Він не Андрій часом сьогодні, що Андрія святкують? Та ні. Як уже згадувалося, у ДТП ніхто не постраждав, тож на водія «Мерседеса» чекає швидше за все адміністративна відповідальність. А це штраф і заборона сідати за кермо мінімум на рік. Утім, останнє слово за правоохоронцями. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.